Вітаю! Ви дивитесь новини. Сьогодні не буде світла у деяких будинках Тернополя. Як повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак, світла не буде з 14 до 17 години в будинках на вулиці Громницького, на вулиці Максима Кривоноса, номер 2, 2А, 4, 4А, 6 та 11. Також світла не буде на вулиці Макаренка, 2 і 4. Причина – вимкнення електроенергії, проведення ремонтних робіт. Дев'ятнадцятьом учням із 9 інтернатних закладів Тернопільської області збирають валізу підтримки випускнику. Акцію втретє організував благодійний фонд «Майбутнє сиріт». За словами директора фонду Андрія Назаренка, волонтери просять допомогти зібрати речі або кошти на їх придбання. Щороку ми збираємо від 15 до 20 речей, наборів першої необхідності, такі кухонні речі, постіль, подушка, ковдра, сумка, і роздається це випускникам інтернатних закладів. Ми залучаємо громадян Тернополя і Тернопільської області до збору цих речей першої необхідності. Приносити каструлі, сковорідка з кришкою, чайник, дощечка для нарізання, ножі, ложки, вилки, кружки. От такі всі речі першої необхідності, які необхідні в гуртожитку. Люди, які почують новину, можуть долучитися, сконтактувати з фондом «Майбутнє сиріт». Ми є в соціальних мережах, Фейсбук, Інстаграмі. Просто задаєте пошук «Майбутнє сиріт» і пишете, звертаєтеся, що хочете допомогти у зборі даних речей, які будуть збиратися аж до серпня місяця. Торік валізу підтримки отримали 20 випускників шкіл-інтернатів. Василь Деркач – один із них. Я отримав комплект постілі, білизни, також комплект кухонного приладдя. І на рахунок важливості він був дуже важливий, тому що я навіть сам не знав, наскільки це важливе, коли прийшов гуртожиток і потрібно було в чомусь готувати їсти. Ну, дуже пригодилося, бо мав все і сковорідку, баняк, і було з чого поїсти. Під час попередніх акцій валізи підтримки отримали 40 випускників шкіл-інтернатів області. Вартість одного такого набору – 2,5 тисячі гривень, повідомив Андрій Назаренко. Сьогодні об 11 годині в Ляльковому театрі стартують ігрові тренінгові заняття для дітей віком від 7 до 11 років. Заняття безкоштовні, повідомила практичний психолог табору «Клуб батьків та дітей друзі» Оксана Бількевич. Організатори заходу – Тернопільський психологічний денний табір «Клуб батьків та дітей друзі» та Київська громадська організація «Дитяча місія», які в рамках цього проєкту готують волонтерів для роботи з дітьми Кенії. З Тернопільщини відберуть 8 волонтерів. Триватимуть тренінги заняття у Тернополі до 27 червня. Захід проводиться для того, щоб дітям показати, як на практиці можна соціально проявляти свої найкращі якості, як стати, отримати більше друзів, як проявляти свої лідерські якості, як працювати в команді і отримувати найкращі результати. Проект проводиться з метою набуття практичних навичок для студентів, які потім будуть виконувати місію і працювати для діток в різних країнах світу. Отець Олексій Філюк з Лановецького району привіз до Тернополя відео- та аудіотехніку на ремонт. Це колонки та портативний екран, необхідні для перегляду фільмів на вулиці. Перегляди фільмів під відкритим небом разом з парафіянами отець Олексій Філюк організовує втретє. Цього разу кінострічки показуватимуть у селах Лановеччини з 1 липня раз на тиждень о 21:30. Вже здав апаратуру в ремонт, вона в зимою була в ремонті, але знову ж таки раз включили і щось там було недобре. І з 1 липня ми будемо показувати фільми під відкритим небом. Ну, для чого показуємо фільми під відкритим небом? Для того, щоб люди, які працюють цілий день в полі, на городі, доять корови ввечері, або просто на роботі працюють свої ті такі метушні, ввечері вийшли на площу міста, чи на площу села, чи на берег річки, і подивилися фільм під відкритим небом. Фільми ми транслюємо на християнську тематику,
Ну, можливо, ще ретро-стрічки будуть. Люди отримують задоволення, радіють, запрошують в інші села. Запросили цього року і Борсуки запрошували, і Нападівка запрошувала, і Синівці запрошували, і Іванківці запрошували. Білозірка само собою нам показувати. Ну, і як би там не було, роботи вистачає. Приємно, люди отримують задоволення, апаратурою нелегко там перевозити. Зараз в мене маленька машина, торік був бус, я приїжджав на берег, чи навіть в табір літній. На бусі ставив екран, чіпляв, транслювали, генератор включили, транслювали фільм, люди дивилися, отримали задоволення від фільму. Це все безкоштовно, це все для людей. Кіно «Під відкритим небом» для жителів Лановецького району Олексій Філюк вперше організував у 2017 році. Відтоді показали більше 50 кінострічок у селах Шушківці, Білозірка, Борщівка та у місті Ланівці. Ця інформація завершує наш випуск. Гарного дня, на все добре!